Знищені житлові будинки, школи, лікарні та церкви – вже звична картина в містах і селах нашої країни, де побував «Руський мір». Один з таких населених пунктів днями відвідала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Просто вражає, і тут складно підібрати слова від того, що російська армія тут по собі залишає. Вони зруйнували церкву православну, тут, власне, є ще залишки і боєприпасів, і того, що тут було. І вони собі дозволяли з церкви обстрілювати людей. Тут дуже багато загинуло цивільних. І це дійсно складно уявити у 21 столітті, що така дикість взагалі може бути. Ця церква є пам'яткою архітектури. Українські військові вже розмінували саме приміщення та територію довкола церкви. На даний час іде утилізація боєприпасів. Коли ми зайшли сюди, ми побачили, що тут дуже велика була кількість мін, які вони були складені вздовж стінок цієї церкви. Дуже багато речей вони залишили, які не встигли вони з собою забрати. Тут ви бачите колокола, які вони хотіли доблесно внести з собою. Усі населені пункти, що перебували в окупації, потребують відбудови. Життя продовжується, тому усі звільнені міста і села потихеньку повертаються до життя.